Придніпровка більше не грітиме лівий берег. Так ще в липні вирішили на сесії Дніпровської міськради. Протискаючи це рішення, міський голова запевняв, тарифи не збільшуватимуться. Проте на цьому тижні з'ясувалося, платити більше таки доведеться. Адже замість дешевих мазуту та вугілля, від яких працює Придніпровська ТЕС, лівобережжя грітимуть дорогим газом від комунального підприємства «Теплоенерго». А це означає, суми у платіжках збільшаться щонайменше вдвічі. Євдокія живе в індустріальному районі майже півстоліття. Каже, на собі відчула різницю в якості опалення між котельною та ТЕС. Коли подавали нам от це котельне, у нас в квартирах було дуже холодно. Коли ми перейшли на ТЕЦ, у нас була гаряча вода і тепло в домі було. Окрім якості опалення, іншим приводом для застрахів жителів правобережних районів міста були тарифи на це тепло. В середньому на 30-40% нижче. Придніпровська ТЕС дає воду, яка там охлаждає реактор, це вода бросує. Тобто вони або будуть її прогоняти по нашим трубам, або, як вони це роблять, вони просто сливають її в Дніпро. І тому вона стоїть, ну, грубо говоря, копійки. Та невеликі суми в платіжках чомусь надто не сподобались місцевим депутатам нинішнього скликання. І вони одностайно перевели частину дніпрян на невигідне фінансове та сумнівне, з точки зору якості, комунальне тепло. Віднині жителі лівобережжя платитимуть стільки ж, скільки й правобережні. Тобто, щонайменше, вдвічі більше. Вже буде знати Зеленський, що ви тут творите? Ви не розумієте, що ви робите? Відповіді на питання, кому і нащо знадобилася невигідна для людей зміна, годі й шукати. Люди, які б могли прояснити ситуацію, мали бути на сьогоднішній комісії з питань житлового господарства. Та жоден з представників комунального напрямку міськради туди не з'явився. Наступну спробу зібрати відповідальних осіб оголосили на найближчий понеділок. Голова комісії, він же депутат міськради, переконує, сам не в курсі, як так сталося, що міський голова не дотримався своєї ж обіцянки не піднімати тарифи. Але, за його словами, бачить лише один вихід – відміна рішення переходу від опалення з ТЕЦ на КП «Теплоенерго». Якщо цього не станеться, жителям лівого берега слід ширше відкривати свої гаманці. А тим часом Придніпровська ТЕС своєю технологічною водою замість приносити користь людям, грітиме воду в річці Дніпро. Олена Тотель, Віталій Шалдов. Новини на Д1.